я зник. Страх, невідомість, передчуття біди. Перше, що відчули ці люди, коли прочитали останні новини. До ядерного вибуху лічені хвилини. Це сценарій нового фільму «Ядерне чаювання». Над картиною працювала команда Стульчина, кіностудія «Поділля». Режисер та сценарист картини Дмитро Масіброда розповідає, стрічка стане сімейною терапією на фоні ядерної війни. Кінематограф – це не лише розваги, але й елемент якоїсь такої, можна сказати, кінотерапії, як було в книзі одного філософа і психолога на початку 70-х років, вона називалася «Кінотерапія». Він описав свій досвід, коли він виходив з кінотеатру, він спостерігав за глядачами, які сперечалися щодо, розумієте, фільму. І в кожного глядача в нього була якась своя теорія щодо подій і так далі. Хоча, як він написав, фільм ніс за собою одну інтерпретацію. Персонажі – звичайні люди зі своїми скелетами в шафі, яка відкривається навстіж впродовж 40-хвилинної стрічки. Ненависть і зрада – болючі і травмуючі душу зізнання героїв, яких не було б, якби не війна. Це сьогодні актуальна тематика і, як говорили багато кінорежисерів, сценаристів і так далі, навіть багато письменників, коли ти щось пишеш, то події зовнішнього світу, вони дуже сильно на тебе впливають. І ти це все переносиш на бумагу. Тому сьогодні ядерна загроза, вона дуже актуальна, і вона буде актуальною до тих пір, допоки існують терористичні країни. Гостра атмосфера стрічки підсилюється ще й тотальним блекаутом. Одна ще також із особливості зйомки – це зйомка взагалі при освітленні від свічки. Ніякого іншого джерела освітлення в нас не було під час зйомки в будинку, лише світло свічки. Майданчиками для зйомок обрали мальовниче село Забужжя, що в Немирівській громаді. Працювали і в одному з тульчинських укриттів та кав'ярнях. Весь фільм знімався лише в одну камеру. Так, за допомогою деяких об'єктивів, але лише в одну камеру. У нас не було, наприклад, такого, що ми знімали одну сцену в декілька камер, тобто це було трішки важче. Фільм 16+, проте пікантні сцени, які були за сценарієм, до ядерного чаювання не увійшли. Головні герої, які оголюють душу, професійні актори. Знімались не за гонорар, бо мають іншу місію – в період війни лікувати душі людей.